Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Відсьогодні до 31 жовтня на Тернопільщині працівники Служби безпеки України проводитимуть антитерористичні навчання. Відпрацьовуватимуть силові та тактичні завдання. На період проведення навчань можливе тимчасове впровадження особливого режиму, а це обмеження або заборона руху автотранспорту і пішоходів. Перевірятимуть документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі, розповів новинам речник СБУ Петро Королюк. Проходитимуть у кількох локаціях міста Тернополя та на околицях обласного центру. Проведення антитерористичних тренувань передбачатиме залучення озброєних правоохоронців та спецтехніки, а також передбачатиме можливе запровадження спеціального режиму на окремих територіях міста, зокрема, можливе обмеження тимчасове руху на окремих вулицях, автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особи тощо. Звертаємося до країн із проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців, оскільки всі дії здійснюватиметься виключно у рамках чинного законодавства. Сьогодні у школах та квартирах Тернополя включать опалення. Також у трьох садочках, у яких опалення не могли увімкнути з технічних причин. У лікарнях та дитячих садках Тернополя уже тепло, повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. Це дошкільний заклад номер 1, що на вулиці Живова, 2А. Його відвідує 405 дітей. Вихователька цього закладу Галина Рудавська каже, що опалення вімкнули сьогодні. Показує термометр, який знаходиться в кімнаті, де зараз сплять діти. Сьогодні включили опалення, кілька годин назад, 3-4 години, і температура зараз 20 градусів. Але постійно нагрівається, і в нас вже стає тепло, діткам не є холодно. Яка має бути температура для дітей? 20-23 градуси. Це дитячий садок номер 3, що на вулиці Юності, 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. Температура по групах середня, мінімальна – це 18 градусів, а так то всюди 20-22 градусів. Досить достатньо і комфортно для дітей. Опалення будуть включати, як мені сьогодні повідомила Ольга Петрівна Похиляк, вони написали лист на теплокомуненерго звернення. Сьогодні ввечері вже мають включити опалення. При потребі включаються нагрівачі. От зараз в спальні включений нагрівач, але 20 градусів тепла. Як нам повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк, увімкнути опалення сьогодні в цих трьох садках не можуть з технічних причин. Так як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадній. Це технологічна проблема, наше обладнання великої потужності і забезпечити малу кількість тепла фізично неможливо. Завтра в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу і тепло буде подано у ці дошкільні навчальні заклади. Богдан Буденчук, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розпорядження про початок опалювального сезону у Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вмикали опалення. Призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. Про це повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, торік опалення у Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня та 5 листопада. Акція «Стоп інсульт» відбудеться сьогодні на вулиці Сагайдачного у Тернополі, поблизу пам'ятника Івана Франка. Вона триватиме з 11 до 12 години, повідомила лікар Тернопільського центру громадського здоров'я Галина Зод. За її словами, такі заходи проводять щороку до Всесвітнього дня боротьби з інсультом. Ми будемо розказувати, що таке інсульт, будемо людям по мірі можливостей людей і по мірі їхнього бажання вимірювати артеріальний тиск. От будемо визначати індекс маси тіла і роздавати просвітницьку літературу. Ми зробили ось такі листівочки, які будемо надавати присутнім на акціях. Значить, кожна людина, яка запідозрила в когось інсульт,
може провести для себе такий, для тої людини, в яких підозрюється інсульт, провести так званий скринінг-тест. Мета цих заходів, щоб люди більше дізналися про інсульт, що знали, що є така хвороба, яка забирає життя кожного українця, це 12 секунд проходить, 12 хвилин проходить, і один українець від нас іде, дякуючи такій хворобі. І це 140-150 тисяч осіб на щороку в Україні хворіє інсультом. В області десь понад, за 2000 дані є за 2018 рік, це понад 3 тисячі людей захворіло інсультом. Із них 1500, ну майже 1500 осіб пролікувалися на спеціалізованих відділеннях, які є на базі Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Всесвітній день боротьби з інсультом відзначають щороку 28 жовтня. Започаткувала його Всесвітня організація боротьби з інсультом у 2006 році, яка об'єднує представників з 85 країн, розповіла Галина Зот. Це всі новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8 годині.